Вот, Артём, твой последний кусочек мяса. Да, теперь до Рождества мяса не попробуешь. Обмеження у їжі їх не лякають. І справа не лише у тому, що подружжя лубенців – християни. Вони переконані, Різдвяний піст – це гарний час для кулінарних експериментів. Як урізноманітнити домашнє меню, Інна вже знає. Рождественський пост особливий тим, що розрішено кушення риби в пищу. Ну, є, звісно, і строгі дні, такі як середа-п'ятниця. Але ми вкушаємо рибу, тому можемо побалувати своїх рідних і близьких такими блюдами. З її умілих рук, хоч кашу із сокири, все одно вийде смачно, підтримує дружину Артем. Артемка, сьогодні на ужин буде запечена скумбрія в духовці. Замечательно. Ти навіть в пост умудряєшся робити вкусне блюдо. Тим, хто не уявляє свого життя без м'яса, Артем радить відмовлятися від нього поступово. Поначалу дуже тяжело було, звісно, але я дав за рік не їсти м'ясо. Я їв котлети, колбасу, м'ясо не їв. Потім, звісно, потихонечку я вже не їм і котлети, не їм і м'ясо, все м'ясне бросив їсти і чувствував себе отлично. Пост – це как бы такая вот лечебниця, як санаторій. Душа очищається, тобі легше робиться, ти прямо як паріш. Дуже здорово. Аби і справді відчути легкість, варто правильно харчуватися. М'ясо замінити на гриби та бобові. У рослинному світі їх вважають справжніми рекордсменами за вмістом білка. Фруктів теж треба нам. В день постів ми можемо їх увеличити і до кілограма овощей і фруктів, щоб дійсно дати не тільки углеводний состав, але й мінеральний і вітамінний. Від іменно вітаміни групи С, які нам потрібні іменно от в цей зимній період, знаходяться в наших овощах і фруктах. На першому місці стоїть зелень петрушки, укропа, максимальна суточна доза до 150 мг. Далі йдуть ківі, цитрусові. Втім, священнослужителі не втомлюються наголошувати – піст – це не просто дієта, куди важливіша духовна сторона. Адже у цей період головне – утриматися від усіляких розваг. Христос в час Рождества свого родився за пределами города. Он родился в пещере Вифлеемской, и не каждый, находящийся в городе, смог расслышать весть о родившемся Богомладенце. Поэтому так же самое и мы, если мы будем находиться в усилениях, в праздниках, таких внешних, в проведении обычной жизни и не задумываться о вечности, не стараться услышать свое сердце, то, я думаю, так же и мы можем пройти мимо этого праздника, даже его не заметив. Но если мы с вами постараемся приложить усилия для того, чтобы хоть что-то в своей жизни сделать в изменении самих себя, я думаю, мы сможем расслышать стук Христа в наше сердце. Позбутися шкідливих звичок, переглянути спосіб життя. Піст створений саме для того, аби з чистим серцем зустріти одне із найбільших православних свят – Різдво Христове. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, Віталій Старостенко, АТВ.